Команди рівних ГАЗ та Феміда із двох перемог розпочали чемпіонат рівного спортзалу у першій лізі. А відтак саме вони вийшли у лідери після двох турів. У той же час інший фаворит турніру «Славія» перемогла лише раз. Команда Сергія Дьомушкіна та Андрія Паршикова обіграла «Славутич» 2-1. Кадри цієї зустрічі на ваших екранах. А от хіміків «Славія» обіграти не змогла. Загалом за чемпіонство у першій міській лізі сперечатиметься 8 колективів. Їх матчі проходять на майданчику 4-ї спортшколи. Ще 15 команд змагаються у спортзалі технікуму технологій та дизайну. Там боротьбу за медалі ведуть команди другої ліги. Такими були головні новини області цього дня. Гарного настрою, нехай щастить. В студії для вас працював Юрій Савчин. До побачення.